7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі окупанти тричі порушили режим тиші. За даними штабу, на 18-ту годину бойовики вели вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї в районі Авдіївки на Донецькому напрямку, а також поблизу Піщевика на Маріупольському. Нашим армійцям знову доводилося відкривати вогонь у відповідь. Неспокійно і в районі Горлівки. Докладніше про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Применяют они и минометы, 82-й, 120-й калибр. По населенному пункту прилетают? Прилетают, то есть им все равно куда бить. Передова в районі окупованої Горлівки. Ділянка фронту, яку утримують наші піхотинці. Довжелезні окопи. Від укріплення і до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Ні, вони нас з п'ятьох можуть сторон обстріляти. По-разному. Ворога видивляються і наші армійці. Снайпер, пулемет где-то откуда-то. Начинают кошмарить потихоньку, провоцировать, щоб дали ответку. Но прицельно. Якщо вони б'ють, то вони стараються как бы прицельно. Півтора місяця тому на цій позиції ворожий снайпер Сергієві поцілив у ногу. На щастя, куля пройшла на виліт. Солдат уже знову в строю. Насухо там пройшлися, перебігали дорогу якраз от ворот хляпнув. Обалюють ще, а так нормально. Жити можна. Військовики пояснюють особливість цих позицій. Вони ніби клином урізалися в лінію оборони супротивника, тож нападу можна чекати звідусіль. Не працює з 4-5 сторон. Буває, роблять вилазку, роблять вилазну в шосту сторону. Ого, так як? Ну, образно, коли ми не чекаємо, що вони там. Єсть, а вони вилазять оттуда. Про Вовка, про Мовка, і він якраз тут. Армійці спостерігають на тому боці рух бойовиків. В Єльнику два наблюдателя в білих маскалатах. Це що? Армійці помітили на тому боці ворожу активність. Зав'язалася стрілянина. Військові наказали нам цей момент пересидіти в бліндажі. Ось так і минають воєнні будні, і хлопці кажуть, вони тут, аби в Україні був мир і було свято. Всю Україну поздравляємо з Новим Годом, з Рождеством. Тобто всіх їм благ, все це. Пусть відмічають, будуть впевнені, ми свою задачу виконаємо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Кабмін дав старт монетизації субсидій. Уже з нового року ті українці, яким вони призначені, отримуватимуть не знижку на комунальні платежі, а реальні гроші. Їх переказуватимуть на спеціальну картку. До механізму залучили державний Ощадбанк. Цими грошима можна буде сплатити винятково за комірне. Утім, після закінчення опалювального сезону вони зберігатимуться, і тоді їх можна буде витратити на свій розсуд. В уряді кажуть, що така система стимулюватиме українців до економії, а також значно спростить процедуру фінансування для держави. Тим, хто вже має пільги, переоформлювати нічого не доведеться. Нагадаю, монетизація субсидій – одна з вимог міжнародних донорів України, зокрема МВФ. Комунальні платежі є достатньо великим тягарем для сімейних бюджетів. Що в наших силах? В наших силах захистити тих, хто має невисокі доходи і сплачує за ці тарифи. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону, на вашому рахунку, це ваші гроші, які будуть монетизовані і вам віддані. З 1 січня 2019 року в грошовій формі надаватимуться субсидії тим домогосподарствам, які вперше звернуться за її отриманням. Домогосподарства, яким субсидія призначена вже в поточному році, продовжуватимуть отримувати її до закінчення опалювального періоду. З травня 2019 року субсидії надаватимуться в грошовій формі всім домогосподарствам. Україна розширила ембарго на товари з Росії. Таке рішення ухвалив напередодні уряд. Під заборону потрапила низка продуктів, зокрема кукурудзяний крохмаль та глюкоза. Постанова набуде чинності за 10 днів після її публікації. Нагадаю, минулого тижня під санкції потрапили російське м'ясо та м'ясопродукти. Риба, плавані сири, кава, чай, зерно, кондитерські та молочні продукти тощо.
Цьогоріч в Україні без передсвяткової валютної паніки. Останніми тижнями офіційний курс гривні до долара значно зріс. Лише за останню добу на 17 копійок. Експерти навіть запевняють, що таке падіння американської валюти перед новорічними святами найбільше за останні 10 років. Що так вплинуло на валютний курс, з'ясовувала Анастасія Старовойт. За прогнозами міжнародних рейтингових агентств, до кінця поточного року курс долара в Україні мав би зрости до 29 гривень 50 копійок. Натомість він почав падати. Напередодні зелений втратив 12 копійок. Однією з основних причин експерти називають нещодавній транш від МВФ. Звісно ж, то, що МВФ дав гроші і відновив співпрацю з Україною, це оказало в першу чергу психологічне воздействие, тому що всі розуміють, що, значить, полгода, наверное, все будет хорошо. И те, кто спекулятивно покупали доллары, у них появилось желание продать. То есть спекулятивный спрос упал. Нацбанк подыграл этому достаточно агрессивно, когда была паника перед военным положением, они насытили рынок валютой. У зміцнення гривні не останню роль відіграв Нацбанк. Как Украина – это долларизированная экономика, которая очень зависит от импорта, в том числе импорта энергоносителей, которые все оплачиваются в валюте. Национальный банк он перешел как бы к двойному влиянию на инфляцию. С одной стороны, повышает учетную ставку, но повысил. Сейчас она как бы неизменна, но в последнее время повышал. А с другой стороны, он укрепляет национальную валюту. Благодаря этому мы видим достаточно низкие показатели инфляции по году. То есть 10% – это, в принципе, для Украины сейчас невысокая инфляция. Фінансисти запевняють, суттєво вплинути на валютний ринок може лише світова економічна криза, тож зараз боятися нічого. Сейчас действительно была приятная экономическая ситуация, которой нужно пользоваться тем, кто хочет купить иностранную валюту. Утім, большинство пересічних украинцев скуповывать валюту не поспешают. Ну, на килограмм мяса больше. Ну, здесь ты на килограмм мяса больше на цей Новый рік. По сути, оно не вплывает. Ну да, может, поправишься, жирнейший станешь, но то таке. Парадоксально, всегда перед Новым годом он рос, скажем, да? Сегодня он упал, наверное, это хорошо. Черговий транш від МВФ та ймовірні коливання курсу експерти прогнозують навесні, після президентських виборів. Однак впевнені, ситуація з доларом стабілізується. Його курс зупиниться на позначці 28 гривень плюс-мінус 50 копійок. Анастасія Старовойт, Магда Крововяз, Богдан Савруцький, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер». Щонайменше п'ятеро людей постраждали внаслідок нападу на монастир непорочної Марії у Відні. Невідомі забігли всередину, зв'язали та пограбували кількох літніх ченців. У поліції кажуть, злочинці поводилися жорстоко і серйозно поранили людей. Правоохоронці розгорнули масштабну операцію з їхнього пошуку. За попередніми даними, грабіжників було двоє. Версію теракту не розглядають. Але який мотив нападу, поки що невідомо. За інформацією українського МЗС, українців серед постраждалих немає. Туреччина запроваджує податок на безпеку для туристів з 1 січня. Його вартість становитиме 1,5 євро. Гроші стягуватимуть на литовищах одразу після прибуття. Про це повідомляє Асоціація туристичних агенцій Туреччини. Відомо, що спочатку головне управління державних аеропортів країни планувало брати по 3 євро з людини. Однак, за пропозицією Асоціації турагентств, суму збору зменшили до 1,5 євро. Допоки уряд США переживає вже сьомий день шатдауну, ресторан у Вашингтоні пропонує усім урядовим працівникам безкоштовні бургери. Власник закладу Пітер Табібан влаштовує таку акцію не вперше. 2013-го за 2 тижні шатдауну він роздав понад 15 тисяч бургерів і мало не опинився на межі банкрутства. Та попри усі ризики, цьогоріч він не відмовився від своєї ідеї. Каже, смакуючи бургери, можна розв'язати будь-які проблеми і навіть завершити шатдаун. Ми сподіваємося, що цією акцією зможемо заохотити якнайбільше політиків прийти до нашого кафе. За смачним соковитим бургером вони нарешті зможуть розслабитися та незамиленим оком подивитися на простих держслужбовців, які фактично лишилися без грошей та без роботи на свята. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.